викладач науки і техніки України, член-кореспондент НАН України, доктор біологічних наук та професор Ігор Андрійович Хакімов. В цілому можна сказати, що Інститут зоології – це найстарша і провідна установа загального біологічного профілю в Україні. Окрім класичних дисциплін зоології, тобто систематики, морфології, теріології, орнітології, іхтіології, ентомології, герпетології, акарології, я не буду все перелічувати, їх дуже багато. Окрім цих класичних дисциплін, у закладі також проводяться дослідження у галузях паразитології, екології, охорони природи, еволюційної біології, популяційної генетики, біографії і так далі. Сьогодні Інститут зоології – це всесвітньо відома зоологічна установа, що має потужний науковий потенціал і відповідну структуру. Зараз до складу Інституту входять 9 відділів. Я з вашого дозволу так дуже коротенько зачитаю. Можливо, хтось із студентів та сьогоднішніх гостей не знає. Є такі відділи фауниси, систематики безхребетних, ентомології та наукових фондових колекцій, систематики ентомофагів та екологічних основ біометоду, акарології, паразитології, еволюційно-генетичних основ систематики, фауни і систематики хребетних, еволюційної морфології, моніторингу та охорони тваринного світу. Також в складі декількох відділів є лабораторії. І крім цього, є ще, бачите, такий перелік, що секції, що також входять до складу Інституту. Пріоритетними напрямками роботи Інституту зоології є, по-перше, вивчення фауни, еволюційно-морфологічних основ філогенії та систематики тваринного світу. Також розробка наукових основ охорони і раціонального використання ресурсів тваринного світу, проведення моніторингу в умовах впливу антропогенних факторів і розробка зоологічних основ захисту і підвищення продуктивності рослин і тварин. Станом на кінець 2017 року у установі налічувалось 123 наукових працівника, з яких 73 – це кандидати наук, 17 осіб – доктори наук і з числа останніх – 2 член-кореспонденти НАН України. Це наш директор. Я вибачаюсь. Ігор Андрійович Акімов. Корнієв. Да, Емельян. Необхідно сказати, що на базі функціонує спеціалізована вчена рада. Це важлива частина життя інституту, бо тут проходить захист багато дисертацій. І до складу цієї ради входить 25 науковців з різних установ. Тут я зробила лише список, але бачимо, що вона така різноманітна. І в межах освітньої діяльності, про яку казав Ігор Андрійович, Інститут зоології забезпечує навчання у аспірантурі та докторантурі. Так, наша спеціальність зараз називається біологія, але в неї є спеціалізація. От є зоологія, ентомологія, паразитологія та герпетологія. Можливо, присутнім тут студентам буде цікаво, і ми будемо раді, я думаю, бачити всіх науковців в наших стінах. Основою досліджень тваринного світу є, звичайно, наукові фондові колекції Інституту. Тут цифри досить вражаючі. На теперішній час ці колекції налічують біля майже 7 мільйонів одиниць зберігання. І в ці одиниці об'єднані приблизно у 345 колекцій. Матеріали ці зберігаються у вигляді сухих колекцій, спортових проб, різноманітних препаратів. У фондових колекціях є багата кількість типових матеріалів з різних груп тварин. Є систематичні та порівняльні колекції з найпростіших червів, молюсків, членистоногих, хребетних і так далі. Тут зберігається велика кількість анатомічних, фізіологічних та гістологічних препаратів різних тварин. І важливо, що ці фонди кожного року поповнюються, і кількість ця зростає. Хочу окремо сказати про нашу бурштинову колекцію.
Це колекція «Інклюз» у рівненському бурштині, що формується. І на даний момент вона складає біля 36 тисяч екземплярів тварин з більш ніж 32 родів та десь біля 300 родин. Куратором колекції є Євген Едуардович Карповський. За його даними, 250 видів вже описано з цього рівненського бурштину. Що ця колекція найбільша та найзначніша в Україні і якнайменш шоста за розмірами в світі. Тому ми нею дуже пишаємося. Інститут зоології є провідною установою у галузі охорони тваринного світу. І він, зокрема, займається створенням зоологічної частини Червоної книги України і веденням Державного кадастру тваринного світу України. Фахівці інституту складають основу секції «Тваринний світ» Національної комісії з ведення Червоної книги. Інститут є науковим органом Міжнародної конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої флори та фауни, що перебувають під загрозою зникнення, і надає висновки щодо експорту імпорту зразків. Результати досліджень інституту використовуються у природоохоронній діяльності. Також у реалізації рекомендацій щодо охорони і використання ресурсів тваринного світу, створення норм діяльності об'єктів природно-заповідного фонду різного рівня та еколого-просвітницькій діяльності. Фахівці інституту надають постійну увагу екологічній експертизі господарських об'єктів та заходам щодо збереження різноманіття тваринного світу. Як зоологічна установа, інститут здійснює наукове кураторство діяльності п'ятьох об'єктів природно-заповідного фонду і координацію наукової роботи всіх заповідників, які підпорядковані НАН України. З 22 природоохоронними установами і вищими навчальними закладами, серед яких, до речі, 5 зарубіжних, діють угоди про наукове співробітництво. Співробітник інституту входить до складу всіх робочих груп та комісій з охорони видів в Міністерстві природи. З 23-го року фахівці складають обґрунтування для створення об'єктів природно-заповідного фонду і за кількістю цих обґрунтувань лідують разом з Інститутом ботаніки. Так, для порівняння, лише у 2018 році було створено 30 об'єктів природно-заповідного фонду, до яких долучилися наші співробітники. Це дуже важливо. З 2017 року здійснюється співробітництво через національну мережу біорізноманіття «Укрбін». «Укрбін» – це єдина в Україні платформа для накопичення та обміну даними з біорізноманіття у режимі вільного доступу. І сайт, ви бачите, тут є посилання на цей сайт, і також є посилання на офіційній сторінці Інституту зоології. Важливою складовою роботи фахівців інституту є підтримка наукових зв'язків. Є підтримка наукових зв'язків з колегами з багатьох країн світу. І в межах такого співробітництва це виконуються спільні дослідження, проекти і так далі. І велике значення для координації такої діяльності мають наукові товариства. Їх на базі інституту функціонує три. Це ентомологічне товариство, наукове паразитологічне та теліологічне товариство. І видавнича діяльність також важлива сфера життя інституту. Фахівці установи публікують найрізноманітніші монографії, підручники, атласи, методичні рекомендації, посібники, довідники та багато іншого. Проте, мабуть, найважливішим доробком у вивченні біорізноманіття тваринного світу є, звичайно, монографічна 40-томна серія «Фауна України», що постійно поповнюється новими томами, новими випусками, звичайно. Також треба згадати про переклад фахівцями інституту на українську мову Міжнародного кодексу зоологічної номенклатури. Та, окрім видання Червоної книги України, також видання серії каталогів тварин України під охороною Бернської конвенції, каталог птахи України, як
от бачите, тут багато-багато іншого, неможливо навіть все перелічити. На базі інституту публікуються періодичні видання. Це «Вісник зоології», «Українська ентомофауністика», «Український ентомологічний журнал» та збірка наукових праць Бранта. Також важливо для нас всіх, можливо, для фахівців з інших установ, публікувати свої статті у профільних журналах. Інститут зоології має давню історію і значні досягнення. На жаль, не можу розповісти всю історію. Хотілося б сьогодні зупинитися на декількох персоналіях, на людях, що працювали тут. Адже на мою особисту думку, наші дослідники, наші науковці – це найбільше досягнення. Це спеціалісти, що відомі у світі. Це вчені зі світовими іменами. Деякі з них працювали раніше, деякі працюють зараз, хтось ще прийде. Але от фахівці світового рівня і фахівці, що формуються – це найважливіше, що зараз є, мабуть, на мою думку, в Інституті зоології. Бо до нас звертаються, ми є затребувані. Представники класичних напрямків досліджень зараз дуже цінні у світі. Згадаю декілька прізвищ людей та науковців, що працювали в межах в стінах інституту. Це, по-перше, Іван Дмитрович Білановський, ентомолог, спеціаліст видів сільськогосподарських культур та біометоду. Олександр Прокопович Маркевич, український зоолог та паразитолог. Володимир Панасович Караваєв, це ентомолог та мірмеколог. Володимир Григорович Касьяненко, вчений у галузі здоров'яної морфології, зоолог і анатом. Петро Маркович Мажуга, морфолог, цитолог та гістолог. Іван Григорович Підоплічко, зоолог, палеонтолог, теріолог, еволюціоніст. Дмитро Касьянович Третьяков, спеціаліст з питань гістології, порівняльної анатомії та філогенетики. Вадим Олександрович Топачевський, український зоолог, палеонтолог та теріолог. Як бачимо, багато спеціалістів з зовсім різних галузях. Зараз не можу згадати про всіх науковців, що працюють на даному ветінституті, тому з вашого дозволу розповім, чим займаються завідувачі наших відділів. Ігор Андрійович Акімов, акаролог, спеціаліст з еволюції, функціональної морфології і порівняльної екології тетрахінових, акароїдних та гамазових кліщів. Ані Стратенко Віталій Вячеславович, малаколог, спеціаліст червонових молюсків. Корнеєв Валерій Олексійович, ентомолог, спеціаліст степлекоїдних двокрилих. Гумовський Олексій Васильович, ентомолог, що вивчає хальцидоїдних яйців глофідного комплексу. Харченко Віталій Олександрович, вивчає нематоди рядів рабдітія та стангеліда, а також паразитів диких та свійських тварин та особливості їх контролю. Межерін Сергій Віталійович вивчає еволюційну систематику, гібридизацію, поліплоїдію, партеногенез та ресурси тваринного світу. Гаврись Гліб Георгійович – спеціаліст з галузі фауністики і систематики, охорони та відтворення рідкісних видів хребетних, а також природно-заповідного фонду України. Цибирин Ігор Ігорович – спеціаліст теріології, теорії еволюції, вивчає статистичні методи в біології, історію та філософію біології. А також Костюшин Василь Анатолійович – орнітолог, займається орнітофауною України, Червоною книгою України, розбудовою екомережі та охороною та моніторингом тваринного світу. Ну, і звичайно ж, не можна не згадати про нашу Раду молодих дослідників, бо в інституті є потужна така організація, дружня та щільна. Тут деякі лише, мабуть, з її представників представлені на фото. Але знаєте, що багато є молодих та талановитих працівників інституті, які крокують у науку разом з часом. На сьогоднішній день інститут зоології – це така провідна установа, яка
Асоціацією науки і долучається до проведення днів науки. У нас є клуб мандрівників, у нас організується, як казав Ігор Андрійович, багато лекцій, семінарів, майстер-класів. Є така серія лекцій, що називається «Шпаргалки для зоологів», де можуть всі бажаючі прийти та прослухати лекції. В інституті, як і з кожним з науковцем, виконується багато різних напрямів. І на сучасному рівні, якщо навіть описуються види та проводиться таксономічна робота, це вже робиться на новому рівні з використанням сучасної техніки. Бачите, які якісні використовуються фотографії, комп'ютерні програми, що дозволяють робити якісні ілюстрації, що публікуються у рейтингових журналах. Використовуються гіс-технології для прогнозування зміни ареалів тих чи інших видів. Виконуються морфологічні та порівняльно-анатомічні дослідження. Також молекулярно-генетичні дослідження також проводяться, хоча в нас немає такої бази, немає спеціалізованих лабораторій. Проте наші дослідники знаходять способи, координуються, співпрацюють з закордонними колегами і виконують дослідження на високому науковому рівні. Зокрема, використовують скануючу електронну мікроскопію, досліджують типові матеріали з багатьох установ світу, не лише Європи, а й далеких країн. Займаються глобальними питаннями побудови фотогенетичних ліній і так далі. Використовують комп'ютерні програми для прогнозів не лише гіс-технології, а й всі сучасні методи, що нам пропонує наука. Звичайно, багато подорожують. Як я казала, багато затребуваних вчених, багато кого запрошують для співпраці, багато молодих вчених, що подають свої заявки та виграють гранти, проекти та конкурси. Якщо тут малювати мапу, куди мали експедиції наші дослідники, то тут буде весь світ в червоних цятках, бо можна перелічити майже всі континенти, і Австралію, і Африку, і Америку, і весь світ об'їздили наші зоологи. І це все стає базою для високорейтингових публікацій. Зараз же для багатьох не є проблемою публікуватися англійською мовою, публікуватися в рейтингових закордонних журналах. І це тим, чим ми пишаємося, ми йдемо у ногу з наукою. Так, можливо, нам не вистачає якоїсь бази матеріальної. Але щодо бази інтелектуальної, я думаю, у нас з цим нема проблем, у нас є багато талановитих дослідників. І є можливість спілкуватися один з одним. На цьому я хочу вам подякувати за увагу. Така символічна трошки картинка, що все у наших руках. І наша наука також. Дякую.